здала аналізи, до речі, досі маю ще нагадування про це. І серед ночі вже мені прийшли результати кілька днів тому. Я начиталася, що в мене преддіабет. Ну, про це я знала вже кілька років, і воно плюс-мінус трималося, там, цей преддіабет. Гірше не ставало. Ну, саме через це я там почала плавати, щоб хоча б утримувати, так? Щоб не ставало гірше. Але, крім цього, ще виявилося, що активна метаболічна фаза і інсулінорезистентність. В цілому це означає, що організм знаходиться в стресі, і його ціль втримати жир. Тому вага не падає ніяк поки що.